вітання. Це програма «На часі». Сьогодні гість студії Андрій Лозовий, народний депутат України, Радикальна партія. Вітаю вас, пане Андрій. Відразу найгучніша новина останніх днів – коаліція і імовірне приєднання Радикальної партії. Розкажіть, будь ласка, детальніше для глядачів. Це брехня. Це брехня, яку свідомо поширюють політичні опоненти Радикальної партії. З одної сторони, сама адміністрація президента БПП та їхні сателіти. З іншої сторони, батьківщина Юлії Тимошенко. З третьої сторони, Москва. Всі, хто не любить Радикальну партію, ЗМІ, які належать олігархам, вони поширюють відверто фейкову брехню про те, що Радикальна партія приєднується до коаліції. Більше того, вони цю брехню поширюють уже понад рік. Но зараз активізувалися, тому що ми становимо загрозу і просто намагаються таким чином прив'язати нас до влади, покласти на наші плечі, в тому числі, той негатив в суспільстві, який ця влада своїми діями абсолютно справедливо заслужили. Бо вони нас не чують, вони працюють не на людей, а на свою кишеню. Вони не несуть добра цій країні. Ви подивіться, що відбувається в освіті, в медицині, в промисловості. Це ж кошмар якісь, тарифи. І тому це просто спроба дискредитувати Радикальну партію. Олег Ляшко не раз говорив про це. Сьогодні зробив заяву абсолютно чітко про те, що Радикальна партія не може бути в цій коаліції. Перше, самої коаліції нема. Є формальне, що-то таке юридично непонятне, вибачте, його інакше не назвеш, якесь юридичне одоробло, тому що ніхто не бачив 226 підписів про коаліцію. Дві фракції, БПП і Народний фронт, з яких складається коаліція, вони не мають такої кількості депутатів. Вони ситуативно домовляються з Батьківщиною, до речі, як, наприклад, під час прийняття змін до Кримінально-процесуального кодексу, то з олігархічно-лобійськими групами «Воля народу відродження» і якось назбирають голоси на якісь важливі речі. Але по факту коаліції немає. І фракції Радикальної партії Олега Ляшка в цій коаліції не буде. Ну, зокрема, чим ви ще не зручні, це тим, що ви не підтримуєте торгівлю, так, зі Сходом, і ваша відверта позиція про блокаду. Ну, дивіться, тобто в Радикальної партії абсолютно чітка позиція. Тобто, але яку треба пояснювати, щоб люди зрозуміли. Бо абсолютно очевидно, що це якийсь сюрреалізм, те, що зараз відбувається. І в цілому торгові стосунки, економічні стосунки з окупованими територіями, українськими без сумніву, але окупованими, які зараз, на жаль, не є під контролем України, це більша частина Донецької і Луганської областей, це був такий інформаційний нарив, вибачте, який вибухнув і починає заливати країну гноєм, а може залити і кров'ю. Треба говорити чесно, абсолютно чітко, розуміючи гнів, праведний гнів цих людей, які зараз блокують або підтримують блокаду інформаційну. Абсолютно чітко розуміючи, що ті економічні загрози, які може нести блокада, це відповідальність влади, яка нічого не робила за 3 роки з початку війни. Не ті, хто блокує, винні, а винна влада, яка 3 роки ніяк не розрулює всю цю ситуацію. Не пояснює суспільству, чому так. Не виправляє історію. Зараз Порошенко заявляє, мовляв, от 2-3 роки треба, щоб перевести підприємство на газове вугілля. А що ви робили 3 роки до того? З іншої сторони, абсолютно чітко треба розуміти, що в українській історії вже не раз було, коли праведний гнів людей, а блокадний гнів праведний. Цей біль людей, що не на користь державі. І треба говорити чесно, ця думка дуже непопулярна, але я це говорю щиро і вивчав історію, ми з фракцією сиділи, розбиралися. Попри те, що винна влада, очевидно, попри те, що в цілому це виглядає сюрреалізмом і блокада є ідеологічно правильною, конкретно блокада вугілля, саме вугілля, а не в цілому, несе країні шкоду і несе загрозу. І я дуже багатьох людей знаю, і там є і мої друзі серед тих, і зовсім не чужі люди, з якими щось пережили, які блокують. Я коли їх питаю, а що робити, яка альтернатива? Вони говорять, я готовий мерзнути. Я теж готовий мерзнути. Але чи будуть мерзнути отут в Рівному, в пологовому будинку жінки, які народжують? Чи будуть мерзнути тут в обласній дитячій лікарні, якій ми допомагаємо? Що буде, якщо закриється підприємство? Це насправді не знімає ніяк відповідальності із влади. Але якщо говорити відвертим, то єдина користь від блокади – те, що підняли проблему. В цілому блокада може мати, це не популярна думка, але вона справедлива, блокада конкретно вугілля може мати для держави наслідки дуже погані. І зіграє в результаті на користь ворога.
Це треба чесно визнавати, розбиратися. По-перше, коли от я читаю Фейсбук, пишуть, а чого не замінити його вугіллям, наприклад, з Волині, з Львівщини, там, де Червоноградський басейн. Ну, люди просто не орієнтуються в темі абсолютно, тому що я добре знаю ці проблеми, тому що постійно звертаються шахтарі, і це катастрофа для країни. І ще один абсолютний негатив, і я про це говорив з парламентської трибуни, те, що Гройсман, прем'єр-міністр, уряд в цілому, міністр енергетики, президент не вирішують проблеми того, що закриваються в сусідніх з нашої областях шахти, або не платять зарплату місяцями. Водночас, для підприємств тієї ж металургійної галузі, для них газове вугілля не підходить. То це треба переобладнувати, то воно повністю не замінить. Те саме Дніпровська область, інша частина Сходу, яка не окупована, Павлоградський, наприклад, басейн, ну, не підходить. Купляти вугілля в Польщі, от мені там теж пишуть, на жаль, це цікава була б альтернатива. Але щось, ці люди, які це пишуть, читали, чи є в Польщі коксове вугілля, без якого зараз українській економіці неможливо. І тому це і моя позиція особиста. І позиція радикальної партії Олега Ляшка, і позиція нашого лідера. Ми закликаємо владу негайно припинити ховатися від відповідальності, сісти за круглий стіл з тими, хто блокує, і сформулювати для українського суспільства абсолютно чіткий план і чіткі дедлайни, чіткий час виконання того іншого пункту. Бо закінчиться це кров'ю і закінчиться ударом по економіці. І влада, саме влада, несе відповідальність більшу, ніж блокувальники. Водночас закликаємо тих людей, які блокують, припинити на певний час блокаду конкретно одного товару – це коксове вугілля. Блокувати треба контрабанду. Цигарки – там страшне, тому що полишались на окупованих територіях в тютюнові фабрики, які випускають контрафактне Marlboro, Парламент, Вінстон, Кемел, інші цигарки, які їдуть з України контрабандою в Україну, з України Соборної, маю на увазі, з України контрабанди більшої міри Європи, тому що, да, там у нас пачка Marlboro коштує 1 долар, в Європі десь 5, там, як які акцизи, які країні, це сумасшедше на контрабанді заробляють корупціонери в митниці і безпосередньо контрабандісти. Є контрабанда наркотиків, є контрабанда зброї, є в цілому сильна контрабандна сфера. Конкретно блокувати поставки коксового вугілля на даному етапі можна принести державі колосальну шкоду. І ні одного аргументу, крім краще мерзнути, чи вести торгівлю з цією наволочу ЛНР, ДНР, немає. По-перше, ці підприємства, які там знаходяться, вони де-юре українські підприємства, вони перереєстровані всі в Києві, вони сплатили 30 мільярдів гривень податку в український бюджет. Всі ми знаємо, що вони платять дань ЛНР, ДНР, так званим квазіреспублікам. Разом з тим, вони водночас наповнюють український бюджет. Якщо дивитися з точки зору здорового цинізму, це буде велика втрата для української економіки. Але головне не це. Що завжди, от дивіться, що завжди берегли понад усе і розвивали під час війни, яку галузь? Металургію. Коли почалась Друга світова війна, точніше, коли прийшла на територію Радянського Союзу тодішнього, Сталін почав переносити ці комбінати за Урал, щоб точно зберегти, щоб обезпечити. Черчилль на території країни, якого безпосередньо бойових дій не було, зробив в металургійні підприємства найбільш охоронюваними об'єктами в державі. Берегли металургію, бо без цього неможливо виробництво зброї. І, в принципі, це економіко-образуюча галузь для України в тому числі. В Україні, крім останніх 2 років, коли був аграрний скачок і незначне падіння світових цін на сталь, взагалі це була галузь економіки №1. Що у нас вони не можуть працювати на даному етапі без коксового вугілля. Більше того, давайте ще далі візьмемо історичний приклад. Перша світова війна. Німеччина платила репарації, тобто репарації, це раптом хто не знає, це виплати країни, яка програла. Платила репарації країнам Антанти, в тому числі коксовим вугіллям Рурського басейна, і через це страждала економіка Німеччини, яка програла вибори, а вигравала металургійна галузь і Італії, Британії, Франції. І зрештою, от уявіть, що це буде. Да, уже у нас це сотні тисяч робочих місць. Це можливість прожити для мільйонів українців, тому що це родини тих людей, які працюють на цих підприємствах. Уже зараз ми бачимо в Дніпрі, там на межі закриття підприємства, в Маріуполі гасять домені печі, тобто Азовсталь і ММК імені Ілліча. Ми бачимо абсолютно те, що, на жаль,
При всій ідеологічній правильності блокади і економічні наслідки можуть бути для держави катастрофічними. Більше того, ми можемо мати набагато гіршу історію, якщо повториться те, що було минулого року, коли Україна, минулий уряд, купляв вугілля коксове, без якого ми об'єктивно не можемо обійтися на даному етапі, з вини влади, коли купляли напряму в РФ, в окупанта. Так і тим негодяям ті підприємства, очевидно, платять дань. Це немає ніякого фактажа, але це ж очевидно. Але так вони платять і в український бюджет. Чому нам бракує здорового цинізму? Я хотів би звернутися до українських патріотів. А давайте от без емоцій, просто думаючи головою. Що несе блокада більше, шкоди чи користь? На даному етапі вона об'єктивно несе для держави більше шкоди. Але є велика користь. Те, що є великий інформаційний резонанс, і тому ще раз повторюю нашу позицію. Влада повинна сформулювати чіткий план виходу з цієї історії. Не заробляти на вугільній корупції, як вони зараз заробляють. Оця формула «Роттердам плюс» НКРЕКП – це ж чиста корупція, якою займається глава Нацкомісії регулювання ринку енергопослуг Дмитро Вовк, до призначення менеджер фірми «Рошен». Я думаю, можна більш нічого не говорити. Пане Андрію, треба, щоб нами керували здоровий глузд, а не емоції. Ми зараз бачимо, що частиною патріотичного середовища, які за блокаду будь-якою ціною керують, на жаль, емоції, владою керує така емоція, чи швидше психічна вада, як клептоманія. Вони замість того, щоб виправляти ситуацію, вони замість за три роки, вони три роки заробляли, а тепер дивуються, що у людей така злість на все це. Не можу не запитати, що стосується Рівненщини, зокрема санаторію «Червона калина». Так, це ще одна, виявляється, у нас проблема на Рівненщині, так, яку ласий шматок, можна так сказати. Так. Розкажіть детальніше. Ну, дивіться, на Рівненщині повноцінно функціонує на даному етапі, це страшно говорити, по-справжньому страшно, аж один санаторій, так, щоб він повністю був діючий. Це санаторій «Червона калина». Тривалий час всякі люди, хворі на клептоманію, так само, як енергетичні корупціонери з влади, намагаються його приватизувати. Це було при регіоналах, це, ймовірно, було ще в кучмівські часи, це було останній час. Це було минулого року, коли Фонд держмайна намагався його поставити на приватизацію, ми захистили. Я хотів подякувати тим колегам, які теж втрутилися, щоб не дати приватизувати санаторій. Це Олександр Дігтярчук, колега від Дубенщини, це вся наша фракція Радикальної партії, зокрема Олег Ляшко, Ігор Мосійчук, вони на моє прохання відгукнулися. Це всі мої колеги з спецкомісії по приватизації, ми підписали колективне звернення. Я виступав на комісії до Фонду держмайна, до уряду тодішнього з вимогою не приватизовувати санаторій. Сьогодні я отримав інформацію, що знову уряд включає на приватизацію цей об'єкт. Ми ляжемо кістьми, але не дамо забрати «Червону калину». Приватизація в деяких історіях міра ефективна і правильна, але не в цій. Інвестор, так званий, який захоче приватизувати «Червону калину», він нам не буде тримати санаторій, де лікуються люди з усієї країни. Це наша гордість Рівненщини. В київських лікарнях, Бог свідок, я не брешу, в мене є знайомі, яким радили в київських лікарнях їхати сюди з ногами, з іншими захворюваннями. Це наша гордість, це наша слава, треба його розвивати, треба там розвивати інфраструктуру, робити місце модним, так як, наприклад, як Східниця, як Трускавець, у нас на Рівненщині не менший потенціал тут. Що зараз бачимо, хочуть приватизувати. Той, хто хоче приватизувати, не буде тримати як санаторій. Його поріжуть на земельні ділянки, зроблять готель, зроблять котеджі, ну це ж очевидно. Тому санаторій «Червона калина» треба захистити від приватизації. І я, Бог свідок, зроблю все, щоб цього не допустити. Ну і на завершення вже нашої розмови не можу не запитати про пана Артеменка. Так, це гучна справа була на всю Україну. Зокрема, що зараз відбувається? Не помиляється той, хто нічого не робить тільки. І навіть у Ісуса Христа був Іуда. Але ми чесно визнали про те, що Андрій Артеменко виявився засланим козачком в нашій команді. Мені це особисто навіть по-людськи дуже прикро, тому що Андрій приїжджав і на Рівненщину сюди, і особисто мені я ніколи не подумав би, хоча якийсь час тому почали виникати ці підозри ще там до цієї заяви, а раніше. Це дуже важко, насправді, дуже боляче. Але ми чесні перед самими собою. Ми коли не пройшло менше доби, відколи ми дізналися про цю заяву щодо Криму пана Артеменка, ми зібрали фракцію.
Покликали туди Артеменка, вимагали його скласти депутатський мандат. Ми зараз це складний достатньо механізм. Він сам не погодився. Ми зробимо все, щоб це зробити без нього. І зареєстрували законопроект про позбавлення депутатського мандата людей, яких є подвійне громадянство, що заперечує українській конституції. Але декому в цій країні виходить 25 років її обходити. Ми, до речі, не знали про інший паспорт пана Артеменка. Про це стало відомо вже після цих заяв. Чомусь не оприлюднювали цю інформацію Державна прикордонна служба і виключили Артеменка з фракції. Я наведу простий приклад. Да? Тобто, от просто порівняйте, шановні глядачі. Робить антиукраїнську дію депутат Артеменко з Радикальної партії. Менше дня пройшло, він виключений і є вимога скласти мандат. Робить відверто антиукраїнські речі депутат Надія Савченко з Батьківщини. Вони півроку з ним носяться. Спочатку виправдовують, потім відмовчуються, потім кажуть, це її думка, не думка нашої фракції, потім знову відмовчуються. І виключають Савченко з фракції, ледь не тоді, коли вона вже сама каже, я хочу вийти. І не вимагають у Савченко скласти мандат. На відміну від нас, коли ми в Артеменка скласти мандат вимагаємо. Третя історія. Депутат Гончаренко, минулому ярий ватник публічно, який кликав сюди «Руський мір», робить антиукраїнські речі цим вандальством біля німецького консульства, яке наробило Україні колосальної шкоди в дипломатичному фронті. БПП його з фракції не виключило досі, а мова про те, щоб він склав депутатський мандат, взагалі не йдеться. От порівняння істина. Треба бути чесними перед самими собою. Ми перед собою чесні. Ми зрозуміли свою помилку і зробили все, щоб її виправити. В свою чергу хотів вибачитися перед виборцями Радикальної партії про те, що такий негідник Артеменко був в нашому списку. Ми не знали про те, що це московська консерва. І зараз зробимо все, щоб позбавити його депутатського мандата і посадити за державну зраду. Зрадник був будь-якій команді. В тому числі, повторюсь, у Христа був Іуда. Зрадників треба карати. А не возитися з ними, як дурень списаний торбу, як возилися одна фракція Савченко, як возиться зараз БПП з Гончаренком. Той, хто проти України, той нам ворог. І взагалі, і тим паче під час війни. Якось надалі будете контролювати, які люди, наприклад, будуть в партії, чи якось на що вже звертати завжди, увагу? Розумієте, це дуже складний процес, ми ж завжди контролюємо. Ну, мається на увазі глибше. Ні разу не помилитись дуже важко. Ми і так достатньо глибоко. У нас перед виборами був між з'їздом, коли був сформований виборчий список, і виборами в останній день, коли можна було виключити з'їзд, ми провели ще один з'їзд і виключили декілька людей по відношенню до яких були сумніви. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Але, як казав Черчилль, не страшно падати, страшно не підніматися. Якщо ти втерлася тобі в довіру якась змія, якщо потрапив в команду засланий, треба виганяти і по можливості карати. Дякую, що Дякую завітали вам. До нас. Нагадаю глядачам, гість студії програми «На часі» був Андрій Лозовий, народний депутат України, Радикальна партія. Залишайтеся на першому місцевому. На все добре.